Всім привіт, презентую вам лот одяг жіночий бренду Чібо. В лоті є футболки та кофти. В лоті 26 штук. Вартість лоту 2440 гривень. Розмір від S до M. Матеріал кутон та віскоза. Собівартість однієї одиниці 94 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!